Долороса, долороса, долгов іде дорога, то є жертва Ісуса, то є вічність і свобода. Кров, насмішки, страждання, все побачила вона, це дорога до спасіння, до покаяння сльоза. Кров, насмішки, страждання, все побачила вона, це дорога до спасіння, до покаяння сльоза. Не плачте по мені, а плачте за себе, за діток ваших сльози проливайте. Ви будете до гір кричать в тузі страшній, покрийте нас від гибелі, спасайте. Ви будете до гір. Чуй нас цей благальний час.
Слава Богу, дорога церква. Слава Богу, Божий народ. Ми знову з цього зібрання чуємо Слово Господнє. Ми чуємо прекрасні євангельські пісні. І ми будемо молитися, щоб Господь благословив і цей вечірішній час. Саме найперше моє бажання прочитати місце Божого Слова. Це друге послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ із третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя, Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб могли ми потішити тих, хто в усякій скорботі знаходиться, тією потіхою, яку Бог потішує нас самих. Бо оскільки намножується у нас терпіння Христові, так і через Христа потішення наше намножується. Бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху і спасіння, а коли потішаємось, то на вашу потіху в терпінні тих самих страждань, які терпимо і ми. Брати і сестри, сьогодні нас на Україні згадується Воскресіння Господа Ісуса Христа. Я так само хотів би привітати ще раз і ще раз тими прекрасними словами «Христос воскрес!». Я дякую Богу за всю церкву, сідайте, яка зараз вдома дивиться це служіння. Я думаю, що ви настроєні своє серце для слухання Божого Слова, і Господь говорить, що Він має слова потіхи для Божого народу. Я так само звертаюся, може, і в нас з України дивляться сьогодні це зібрання, наші браття, наші сестри, для них цей прекрасний день вони чекали, так як ми чекали довгий час, щоб зійтися знову в Домі Божому і прославити ім'я Ісуса Христа. Зараз згадуємо воскресіння по домах, в наших сім'ях, разом з діточками. Відкриваємо Біблію, відкривають наші діточки Біблію, читають Боже Слово. Але ми віримо, що з нами присутній самогутній Бог, який має слово потіхи, слово настанови, слово поради. Тому, дорогі брати і сестри, всі, хто чує слово Господнє, хай утішає нас Господь. Ми будемо просити благословіння. Хай Бог посилає своє слово для нас. Хай збудовує Духом Святим. Він сказав, я не залишу вас сиротами. Я пошлю Духа Святого, який буде завжди з вами. І він буде навчати, вести, утішати свій народ. Тому встанемо і попросимо Божого благословіння. Амінь. Алілуя тобі, вічний Бог. Алілуя тобі, всемогутній Батько. Величаємо, дякуємо тобі, Господи, що знову і знову ми зібралися в домі Твоєму, щоб лунало Слово Твоє, щоб лунала пісня для слави Твоєї, щоб Ти Духом Святим промовляв для наших сердець. О, милосердний Господь, наша хвала для Тебе, Боже, що явилася благодать, яка спасає, яка навчає нас, яка веде нас, Господь. І ми дякуємо, що світло засіяло у темряві, що Христос прийшов на цю землю, постраждав, помер і воскрес ради нашого оправдання. Ми дякуємо, Господи, за слово, яке Ти маєш для свого народу. І ми так просимо Тебе, продовж цього зібрання, говори до наших сердець, утішай нас Духом Твоїм Святим, кожного, хто є тут, в цьому домі, хто по домівках сьогодні слухає Слово Господнє, благаємо Тебе, щоб ніхто не був далекий, щоб ніхто не відчував себе відчуженим, але благодать Твого Святого Духа торкалася їхніх сердець. І Ти говорив для нас на збудування, на умовлення, на розраду. Молимо Тебе, люблящий Батько, благослови співучу групу, благослови братів-проповідників, благослови церкву, благослови служителів. Молим Тебе, хай і в цьому домі буде відкрите Твоє небо, і благодать Господня діє в цьому зібранні. Тобі возносимо славу, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, до Тебе зір підношу я, душа болить, де спокій я знаю.
хочу віднайти для серця радість і спокій. Прийми мене, я твій. Боже, мої гріхи прости, тяга з душі. Дорогі брати і сестри, я хочу разом з всіма вами, хто сьогодні дивиться нас по інтернеті, разом сказати слава нашому Господу, бо один Він, тільки достойний слави. Я вірю те, тому що те говорить нам Слово Господнє, що де двоє чи троє зібрано во ім'я моє, там я серед вас. І я впевнено знаю і впевнено вірю, що коли ми по своїх домівках збираємося, і маємо це в один час, маємо всі разом це одне служіння, коли читається Слово Боже, і ми всі разом розсуждаємо над ним. Господь там є присутній в наших домах, в наших сім'ях. Я хочу звернутися до нас всіх іменно Словом Божим, яке говорить нам про те, що Ісус Христос, Він є сьогодні, вчора, сьогодні і повіки той самий. Ми читаємо Слово Боже, як сьогодні ми прошлу неділю мали Воскресіння Господа Ісуса Христа, святкували, і сьогодні Україна має, і також, друзі мої, в цей час ми знаємо, що це є радість для нас, християн, тому що це свято, яке ми маємо, це є побіда для спасіння нашого. Наш Ісус Христос, Він воскрес із мертвих. Ви знаєте, ми маємо такий час, коли ми не можемо збиратися всі разом, але ми можемо бути всі в дусі одному, разом прославляти того самого Господа. І всі разом, з'єднавшись в одному дусі, ми можемо прославляти нашого Господа по своїх домівках. Друзі мої, але важливо те, як ми сьогодні ставимось до цієї справи. Да, нам поставили який-то період, щоб ми не підходили один до одного 6 фітів, тобто менше як 2 метра. Ми маємо щось соблюдати, тому що поставлені такі правила. Друзі мої, це є в нашому житті, це є от в цьому світі, але є живий, всемогутній Бог, на що ми повинні звертати увагу, і ми повинні пильнувати на те, яка дистанція є між нами і Богом, і яка дистанція є між нами і гріхом. Як ми часто чуємо за кафедри, проповідники говорять, що бійтеся, держіться подалі від тієї опасності, від того гріха. А, друзі мої, як важливо, коли ми держимось, коли в нас тієї дистанції не існує, що ми є рядом з Богом в своїх домах, на роботах, де ми є рядом з Богом. Ця дистанція в нас не повинна існувати. Цієї відстані від нами не повинно бути. І ми всі це розуміємо, що диявол завжди він буде нас стягати на те, щоб розлучити чоловіка з Богом. Ви знаєте, в свій час, коли написано, Ісус Христос був на Голгофі, і з 6-ї години по 9-ї була темрява, і о 9-й годині Ісус возопів громким голосом, сказав слова «Ілі, Ілі, лама савафані», що значить Боже мой, для чого ти мене оставив?» Ви знаєте, в той момент, коли Ісус возвисив ці слова і сказав, відпустив дух.
Ви знаєте, в той момент, що сталося, завіса в храмі, написано, розірвалась від самого верху до самого низу, яка розділяла святилище від святого святих. І, шановні брати і сестри, на даний час в нас немає іменно тієї завіси, яка би нас розділяла б нашим Богом. Ми сьогодні маємо право підходити від найменшого до найстаршого. Ми маємо право підходити до Ісуса Христа і отримати благословіння в Його ніг святих, в Його ранах наше ісцеління, в Його ранах наше спасіння. Він прийшов на цю землю, щоб нас і кожного із вас спасти і дати спасіння. В свій час, коли Ісус Христос був в тому гробі, і був камінь привалений, поставлена стража, і рано-раненько, коли прийшли жони до того гробу, Слово Боже говорить, що зробився великий землетрус, камінь ангел прийшов, відвалив, і каже: жінки, що ви тут шукаєте? Живого між до мертвих, його тут нема, він воскрес. І наш Христос воскрес. І я також хочу привітати всім прекрасним святом воскресіння нашого Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я буду звертатися до Слова Божого, читаючи Старого Заповіту. Я хотів би, щоб всі відкрили в своїх домівках Біблії, не тільки дивились на екрані, відкрили свої домівки в Біблії. І ми разом прочитаємо з 19 глави Ісход, 4 стишок і далі. Я прочитаю трошки історії. Це буде та історія, та подія, коли ізраїльський народ 2 місяці, як він вийшов із Єгипта, і на 3-й місяць вони остановились в пустині в Сінайській. І в той момент Моїсей пішов на гору, щоб говорити з Богом. І я іменно прочитаю цей діалог, коли Бог говорив з Моїсеєм, і Моїсей говорив з народом, передавав цей діалог для народу. Можна сказати, якби заключав цей завіт всім народом. Читаємо з 4 стишка 19 глави Ісход. «Ви видели, что я сделал египтянам, и как я носил вас, как бы на орлиных крыльях, и принес вас к себе? Итак, если вы будете слушаться гласа моего и соблюдать завет мой, то будете моим уделом из всех народов, ибо моя вся земля, и вы будете у меня царством священников и народом святым. Вот слова, которые ты скажешь сынам Израилевым». И пришел Моисей и созвал старейшин народа и предложил им все сие слова, которые заповедал ему Господь. И весь народ отвечал единогласно, говоря: «Все, что сказал Господь, исполним». И донес Моисей слова народа Господу. И сказал Господь Моисею: «Вот я приду к тебе в густом облаке, дабы слышал народ, как я буду говорить с тобою». И поверил тебе навсегда. И Моисей объявил слова народа Господу и сказал Господь Моисею: «Пойди к народу и освети его сегодня и завтра. Пусть вымоют одежды свои, чтобы быть готовыми к третьему дню. Ибо в третий день сойдет Господь пред глазами всего народа на гору Синай». И проведи для народа черту со всех сторон, и скажи: берегитесь восходить на гору и прикасаться к подошве ее. Всякий, кто прикоснется к горе, предан будет смерти. Пропускаю трошки, 16 стишка читаю. На третий день, при наступлении утра, были громы и молнии, и густое облако над горою, и трубный звук весьма сильный. И вострепетал весь народ, бывший в стане, и вывел Моисей народ из стана в стретение Богу, и стали у подошвы горы. Гора же Синай вся дымилась от того, что Господь сошел на нее в огне, и восходил от нее дым, как дым из печи, и вся гора сильно колебалась, и звук трубный становился сильнее и сильнее. Моисей говорил, и Бог
отвечал ему. Друзі мої, брати і сестри, читаємо, що було з ізраїльським народом. Сьогодні на ранньому зібранні першим проповіднику було замічено те, що якби коли людина кається, коли так все добре приймає Спасителя у своє серце і кається перші часи, так людина бодро і бадьоро йде. Ви знаєте, оце якраз той момент був в цих, в ізраїльському народі, коли Мойсей коли Бог вивів з Єгипта, і от тільки почалося все, кажеться, все освободилось, прийшли вони, преодоліли цю дистанцію, все хорошо. І ось в цей момент Бог заключає завет з ізраїльським народом. Послухайте, що він сказав. І так, якщо ви будете слухатися гласа моєго і соблюдати завет мой, то будете моїм уділом із всіх народів, ібо моя вся земля. Не сказано, що десь тільки якась країнка, щось одне, а сказано, що моя вся земля, не Америка, не Україна, не ще які-то другі страни, але вся земля. На якому континенті ти не є, Господь заключає завет цей. І каже, якщо будете виповняти моє слово, якщо будете ходити моїми путями, то я благословлю. Коли Мойсей переказав ці слова для народу, послухайте слідуюче, що сказав народ. И весь народ отвечал единогласно, говоря, все, что сказал Господь, исполним. Шановні брати і сестри, дорогі друзі, в свій час народ обіцяв, коли було все добре, кажеться, все прекрасно, остановились від всіх тих переслідувань, ніхто більше тебе не переслідує. Кажеться, єгиптяни погубились в тому морі. Заспівав Мойсей разом з народом ту торжественну пісню. Ну все, і збавились від всього. І Господь, коли заключає і кажеться, прекрасно їм, вони одноголосно всі відповіли і сказали, ісполнимо все, Господи, що ти хочеш, ми ісполнимо. Друзі мої, брати і сестри, ми можемо думати про ізраїльський народ, але був такий час, коли ми ставали, заходили в воду, і ми заключались також заповідь з Богом, і ми казали, віруємо. І ми казали, Господи, обіцяємо тобі служити в добрій совісті. Я хотів би, щоб ми кожен подивились на своє життя, я на себе і кожен на себе в своїх домівках. Хто де знаходиться, можливо, хто навіть їде в автомобілі, щоб ми переглянули своє життя. Ми обіцяли Господу служити в добрій совісті. Ми Господу обіцяли, скажете, Господи, ми обіцяємо служити в добрій совісті. Що далі Бог говорить з народом? Каже Мойсей, ось святий народ, сьогодні, завтра, приготов до третього дня цей народ. Приготов, щоб цей народ міг зустрітися зо мною. Я хочу з цим народом говорити. Я хочу, щоб цей народ чув мій голос. Щоб він почув цей голос, і Мойсей повірив тобі, можна сказати, до кінця своїх років життя, що він навсігда повірив тобі. Каже, ось святий народ, і я хочу говорити з цим народом. І послухайте, яке слово, які слова тут написано. И освяти его сегодня и завтра. Пусть вымоют одежды свои. Сьогодні багато людей говорить, багато учень є таких. Каже, Бог не дивиться на зовнішнє, Бог дивиться на серце. Бог дивиться на серце, да. Бог дивиться на серце, але що в серці, там і випливає на наружу. От избитка серця, говорять уста, і те, що в нас в серці, воно виходить на наружу. Але тут іменно, тут не говориться за серце, правда? Коли Бог хотів, щоб Мойсей освятив цей народ, тут не говориться про серце, але тут говориться про зовнішню одежу. Тут говориться про те, що каже, очистіть свої одежі. Шановні мої брати і сестри, я хотів би сьогодні призвати також, коли ми дивимося сьогодні це зібрання, в прямому ефірі, коли ми на інтернеті в своїх домівках, ніхто вас не бачить там. Бачить тато, мама і дітки всі разом зібрані. Як ви проводите зібрання, цього ніхто не знає. Але ви знаєте, на превелику жаль, коли я чув в самому началі, хтось дивиться раніше зібрання і має сніданок, має брекфест. Можливо, хто-то за чашкою чаю і собі просто так байдуже ставиться до цього. Друзі мої, ну каже, вимий одежі свої. Це означає, що не десь там, можливо, там на ліжку собі, десь там спав, проснувся, лептап включив, ну, моє зібрання, я з всіма разом. Ні, шановні мої,
Сьогодні ми тут для того, щоб говорити, а ви в своїх домівках для того, щоб мати слово. Давайте за це приймемо повністю всерйоз і провіримо ще своє життя. Як ми сьогодні схиляємо коліна, як ми сьогодні встаємо на наші ноги. Вас там ніхто не бачить, але ми можемо прославляти всі разом, ставши на наші ноги, прославляти співом. Можемо схилити свої коліна разом з дітками, завершити гарячу молитву там в домі своєму. Друзі мої, і одяг також. Вимий свій одяг. Перепровір, в чому ти сьогодні одітий, коли ти прийшов перед лице Господнє. Ви знаєте, я розкажу простий примір. Як я своїм дітям об'ясняв, як потрібно правильно одіватись, коли ставати на коліна. Ви знаєте, я пам'ятаю в моєму житті, коли я ще був зовсім малий, мій самий старший брат, мене одного разу так облічив. І ви знаєте, воно мені настільки запалось у моєму серці. Я своїх дітей так само навчав. Кажу, дітки, хорошо, ми стаємо перед Боже лице. Нас ніхто не бачить. От потолок, от стіни, жалюзі закриті, нас ніхто не бачить. Но ми стаємо перед вічним Богом. Ми стаємо на наші коліна перед нашим Богом. Кажу, добре, ми не бачимо Бога. Але якщо зараз хтось постукає в двері, а ви лягли спати, чи зможете ви побігти і відкрити двері, отак, як ви є, так, як ви одіти є? Чи ви можете побігти, чи ви скажете, ні, тато, я зараз одінусь скоренько і побіжу, відкрию двері? А якщо прийде хтось, можливо, якісь поважніші люди, стараються красиво, гарно одіти? Друзі мої, тим більше перед Божим лицем, коли ми стоїмо, ми повинні акуратно, прекрасно, так і ми стоїмо перед Божим лицем. Господь требує від ізраїльського народу, вимийте одежі свої, нехай наші одежі, вони будуть завжди вимиті. І далі 12 стишок говорить, і проведіть для народу черту со всіх сторон. Друзі мої, коли Господь мало іменно настати цей третій день, коли вони мали пристати іменно перед цього народу, коли народ мав пристати перед Бога, коли Бог мав говорити і каже, от ця гора, Бог знав, можливо, що ці люди, вони можливо двинуться бігти, щоб десь там побачити Господа. І каже до Моїсея, Моїсей, проведи цю лінію. Проведи цю лінію, щоб ніхто не заходив за цю лінію, за цю черту, щоб ніхто не заходив. І подивися, постав це строго, чітко, щоб було. Хто перейде через цю межу, нема різниці, чи то чоловік, чи то людина, чи то перейде, який то скот перейде, нехай він буде побитий камнями чи вбитий стрілою. Даже рука нехай не касається такого чоловіка. Шановні, було строге слово сказано, простав черту. Шановні мої брати і сестри, в нашому житті багато є чертів тих, які народ Божий, які ми не маємо права переступати. Біблія, Слово Боже, нам говорить, що можна, що не можна. Но ми багато в своєму житті, багато що собі дозволяємо і дивимося вправо-вліво, кажеться, той може, а чого ж так мені ж не можна? Друзі мої, в той момент, якщо б хтось перейшов би лінію, і другий за ним, третій за ним, я не думаю, що було б якась скидка для когось там другого чи третього, що там перший переступив, а для тих вже можна. Ні. Друзі мої, якщо не можна, значить не можна нікому. Я хотів би, щоб ми також передивилися своє состояння, щоб ми заглянули собі далеко туди, глибоко в серці, чи ми не переступили цю черту з Божим завітом, чи ми не перейшли, не переступили цієї дистанції, не преодоліли цю дистанцію, яка заборонена. Ми хочемо мати благословення від Бога. А якщо ми переступили цю черту, яке ми можемо отримати благословення від Бога? Читаємо далі. З 16 стіжка, друга половина стіжка. І вострепітав весь народ Божий в стані. Друзі мої, коли Господь явився в своїй славі, коли вони почули той голос Господній, народ вострепітав. Шановні мої брати і сестри, чи ми сьогодні очистились? Чи ми сьогодні омились? Чи ми сьогодні подивились, чи ми не переступаємо ці лінію? Чи ми вострепітали сьогодні перед Божим лицем? Ви знаєте, сьогодні, можливо, когось торкнулося, ось як ми дивимось оцей вірус, в який то дом зайшов, я думаю, що там трепітали б многі.
Ну коли б кого просто, можливо, чийсь дом воно обійшло, можливо, так пропустили холодком, і кажеться, навіщо? Ну зібрання сьогодні вдома, хай воно буде, це зібрання ми проведемо, там своє зібрання, ми своє, можна так трошки розвліктися, так хорошо, не треба трати час і в зібрання. Але, шановні мої брати і сестри, не Господь всім допоможе, щоб ми Вострепетали перед Господом нашим, Ісусом Христом. Господь, ти воскрес за мене, ти пострадав за мене, і ти воскрес для мого оправдання. Ти віддав себе жертву за мене. І як хочеться, щоб ми сьогодні прийняли всі всерйоз. І ми, маючи служіння в домі, ми маємо цей благоприятний час, щоб ми служили Богу, щоб ми віддавалися Йому всецело. Читаю слідуюче місце 6 глави, 4 стишка. Слушай, Ізраїль, Господь Бог ваш, Господь єдин єсть. І люби Господа, Бога твоєго, всім серцем твоїм, і всією душою твоєю, і всіми силами твоїми. Це старий заповіт. І ми цитуємо також це місце з нового заповіту. Це є перша заповідь. Возлюби Господа Бога твоєго всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм. І друга, подобна до неї, возлюби ближнього твоєго, як самого себе. І каже Слово Боже, на ній базуються всі пророки базуються, закони пророки базуються на цих двох основних перших заповідях. І каже, 6 стишок, слухайте внимательно, 6 і 7 стишок. И да будут слова сии, которые я заповедую тебе сегодня в сердце твоем, и внушай их детям твоим, и говори об них, сия в доме твоем, и я дорогою, и ложась, и вставая. Шановні мої, сьогодні моє звернення до кожного із нас, не тільки старші люди, но сьогодні як важливо, щоб старші привели себе в порядок, передивили своє життя, і це все передали для своїх дітей. Завісить від нас, як ми його передамо для наших дітей. Яку естафету ми оставимо після себе. Але Слово Боже в старому заповіді нас стягає, що навчає, чи ти вдома в себе, чи ти їдеш, чи ти лягаєш, чи ти встаєш. Кажеться, ну, в такому можна сказати, ну, вже наївно трохи, правда? Ну, скільки можна це говорити? Ну, раз сказав, ну, ще раз повторив. А каже, навчай, чи ти лягаєш, чи встаєш, навчай дітей своїх, щоб вони пам'ятали закон Господній. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, от так все добре було. Кається, ізраїльський народ, все хорошо, двигався. Коли було добре, а 40 днів, написано, Моїсей знову пішов на гору. І 40 днів Моїсей не було з народом. Моїсей, написано, там на горі він нічого не їв, не пив. По-нашому сказати, він був 40 днів, він був в пості, що навіть і нічого не пив. І Бог його поторопив, каже Моїсей, коли вже мав ті скрижалі з собою, мав ті 10 заповідей, Бог його подарив, каже Моїсей, сходь скоріше донизу, бо народ відійшов від мене. Народ оставив мене. І каже Моїсей, відступися. І каже, я поражу цей народ. Я істреблю його з лиця землі, а із тебе я воздвигну набагато сильніший народ. Ви знаєте, що зробив Моїсей в той даний час? Коли він спустився донизу, побачив те все, він розбив ті скрижалі. Ви знаєте, для Моїсея було дуже обідно і дуже печально, коли цей ізраїльський народ бачив, скільки Господь вів його. І тут не стало на 40 днів, все на все не стало Моїсеєм. Вони за цих 40 днів спіли вилити того золотого істукана, бо їм не знаю, що їм там, що їх там торопило, що з ними сталося. Вони повністю відсунули Бога на сторону, поставили їм істукана свого Бога. Друзі мої, реакція Моїсея на це все, що сталося, неприємно було. Міг би Моїсей стати на сторону. Міг би Моїсей відійти і сказати, Боже, роби свою роботу. Але Моїсей що робить? Написано, що Моїсей, я прочитаю ці два стішка, це буде з 9 глави 18 і 19 стішок. І поверглись пред Господом моліться, і повергшись пред Господом молився я,
как прежде, 40 дней и 40 ночей хлеба не ел и воды не пил, за все грехи ваши, которыми вы согрешили, сделав зло в очах Господа и раздражав Его. Ибо я страшился гнева и ярости, которым Господь прогневался на вас и хотел погубить вас. И послушал меня Господь и на сей раз. Шановні брати і сестри, Моїсей був чоловік, як я прочитав 19-й школі, говорить, що також це Моїсей, він переживав. Він переживав, він також боявся про те. Так говорить, що він був в страсі перед тому, що Господь розгнівився на цей народ. І він не просто так, не просто був байдужий до тієї справи, а він знову був 40 днів і 40 ночей, він знову перебував у пусті, молився за цей народ, щоб Господь все ж таки пощадив його і помилував його. Брати мої сестри, можливо, ми сьогодні по домах наших, і кажеться, ну вже скільки ми сидимо, от щось має відбуватися. Але я нас всіх призиваю, ще раз, молитва, вона має величезну силу. Коли Моїсей, який говорив лічно з Богом, так само і ми, друзі мої, давайте будемо частіше у пості, частіше, можливо, схиляти коліна наші і молитися, Господь, прекрати це бідствие, яке ми маємо зараз. Прекрати те, що відбувається на цій землі, Господи, і зціли цю землю. Можливо, там нічого такого немає, можливо, це щось друге в якихось політичних сферах. Але ми можемо молитися Господу, щоб воно повернулося назад все на свої місця. Друзі мої, коли ми маємо ще цей добрий час, ми можемо слухати Слово Боже, ми можемо упражнятися в Слові Божому. Давайте перепровіримо наше життя. Найважніше нам всьому, що відбувається в цьому світі. Ми кажемо, що то глобальне стається. Скоро ожидаємо нашого Господа Ісуса Христа. Саме важливо для нас бути готові. Освятити своє життя. Перепровіри ще раз, чи ми не переступали тієї черти, яка запрещена. Чи ми сповняємося силою Святого Духа. Ми часто чуємо про тих 10 дівчат мудрих, 5 дівчат мудрих, 5 нерозумних. Якась, ну там дитяча історія, якби то притча була колись така сказана, от якби це для дітей, то, друзі мої, шановні, це не є для дітей, це є для всіх нас. Іменно в цей даний час це є насущна тема, щоб нам в наших домівках нам запасатися тим маслом, щоб нам мати вдосталь. І ви знаєте, наскільки буде нам спокійно, тому що є страх Божий, а є страх людський. І страх Божий, він зближає людину з собою. Коли людина боїться Бога, людина старається йти до Господа. Но страх людський, можна сказати, відчасті це є невпевнення в спасінні. Це є те, що, можливо, я буду спасений, можливо, ні. Якщо прийде Господь за невістою своєю, я в розпачі, я не знаю, що буде ставатися. Хотілося б, друзі мої, щоб ми всі були готові. І ми всі абсолютно переглянули своє життя, запаслися маслом. І який час і настане, нехай завжди буде радість на нашому серці, що коли пролунає той звук труби, той голос пролунає, ось жених іде, виходь на зустріч до жениха свого. І ми возрадуємося, не буде в нас страху людського, а ми возрадуємося і скажемо, гряди, Господи, коли ми будемо на своєму місці. Ми будемо зараз схиляти свої коліна і будемо молитися, що Господь дійсно укріпив і указав нам кожному, що, можливо, нам потрібно і справити, що, можливо, ми деякою межу ми переступили, щоб Господь дарував кожному мудрості в своїх домах, в своїх сім'ях. Нехай кожен із нас благословить Господь. Давайте преклонимо наші коліна і помолимося Богу. Амінь. Благословляєш, Господи, Ти достойний слави Боже, ми дякуємо Тебе, Господь, Боже, на що Ти віддав себе в жертву за нас, Господи, Ти приніс, Господи, нам спасіння на цю землю, Аба Отче, ми маємо свобідний доступ до Царя Царів, Аба Отче, Керала Лабадаскання, Урмана Рабада Клауді, Господи, Тобі слава, Тобі хвала, Тобі, Боже мій, Господи, хвала Тобі, Господи, благословити нас, Господи, укрепи, допоможи, Господь, Аба Отче, дай, Господи, сили йти за Тобою, Господи, стремитися, Господи, Аба Отче, Боже наш, пильнувати про своє життя. Урбі, дари, буде стання, Господи, Ти бач, Господи, як сьогодні
Багато людей, Господи, можливо, знехтують, Господи, а можливо, Господи, йдуть до Тебе, Боже, на своїх молитвах. Господи, укріпи в ім'я Ісус Христа, прошу благословити, Господь, Ава, Отче, Господи. Владика неба, землі, Господі, ми стоїмо перед лицем Тобі в цей даний час, Господи, слава Тобі. Господь, я дякую Тебе, Господь, що ми ще маємо такий час, який Ти нам даєш, Господь, що ми можемо, Господи, в своїх домівках, хто сьогодні в цьому залі, Господи, слава Тобі, Господь, що ми можемо приклонити свої коліна, Господь, і дякую Тебе за Твої великі милості. Ми дякуємо, Господи, що Ти в свій час прийшов на цю землю, віддав себе в жертву за нас, для того, щоб ми мали спасіння. Слава Тобі, Господь, Ава, Отче, Господи, Ти достойний слава, Владика неба і землі, Боже наш, Господи, слава Тобі за Твоє воскресіння, Ава, Отче, за Твою побіду, алілуя, слава Тобі. Я дякую Тебе, Господи, що Ти возлюбив нас, Господи, своєю любов'ю. Господь, слава Тобі, слава, слава, алілуя Тобі, Владика неба і землі, Господи. Я прошу, Господь, благословити, Господь, кожного, Господь, Боже нас, хто дає, Господь, на своїх домах, в своїх домах, Господи, своїми сім'ями. Сьогодні є разом з нами, вони в дусі, Господь, слава Тобі, Господи, Боже, я Тебе прошу, благослови кожну сім'ю, кожний дім, Господи, благослови старців і стариць, благослови всіх батьків, благослови молоде покоління, благослови підрослів, Господи, благослови всіх діток, Боже наш, Господи, нехай Твоя охрана і ограда защита буде над кожним, Господи, домом, над кожною сім'єю, Боже нас, даби ніякий вірус туди не заходив, да ніякий грип туди не заходив, Господи, ніякі люті хвороби туди не заходили, Господи, нехай Твоя охрана, ограда защита буде над кожним домом, Господь, во ім'я Ісуса Христа, наша молитва до Тебе, Господі, Ти благослови. Благослови, Господь, Ти маєш, можливо, хто сьогодні має болезні, сьогодні не має цих нужд, Господи, сьогодні ніхто сюди не передає їм, Господи, але Ти, Господь, все чуєш, все знаєш, Господь. Господи, хто є больний, хто, можливо, Господи, Боже, являй Твою милость і зціляй, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господи, Боже наш, ми молимо Тебе, Ти укрепи наш дух, в упованні на Тебе, Ти маєш кожного, Господь, хто схилився перед Тобою, ми молимо Тебе, Ти прости, Ти очисти, Ти освяти, Господі, поможи кожному із нас поставити на віса своє життя, перепровіри ще один раз, подивіться, Господь, чи ми не заходили туди, куди не потрібно? Чи ми не переступали тієї запретної черти? Чи ми, Господи, не долали тієї дистанції, яку не можна, Господи? В ім'я Ісуса Христа, Боже, укрепи. І дай на разом, Господь, що ми кожен могли обійти своє життя. Господи, що ми могли зблизитися з Тобою, очистити свої серця. І дійсно, ми могли воскресати Тобі славу, Господи, благословити кожний дім, наповнений силою Святого Духа, Господь. Підніми дух молитви, Господь. Дай серйозність до слова Твого, до служіння Твого, Господи. Благослови кожну сім'ю, благослови кожний дім, Господи, і благослови надалі це зібрання, Господи. Хто буде говорити слово, благослови уста, Господь, говорящих, благослови спів, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Наша молитва до Тебе, Боже, просим, благослови, укрепи і допоможи, Господи. А Тобі хай за все буде слава, честь і подяка, поклоніння, Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Шат меня страдания, путь к небе
Христом открыт. Я знаю же воскресший чудно, к Его ногам враги падут. Я знаю же, дает Он людям Его руке и власть Иисус. Я знаю, место мне готово, где ночи нет, где нет забот. Теперь живу под Его кровом, и Он меня к себе возьмет. Я знаю, жив, воскресший чудно, Его ногам враги падут. Я знаю, жизнь дает Он людям, в Его руке и власть и суд. Ці дні ми продовжуємо святкувати, нагадувати Воскресіння Ісуса Христа. Так, це добре, що ми святкуємо, вітаємо один одного, говоримо про Воскресіння Ісуса Христа. Це добре. А ще краще, щоб в нашому житті була сила Воскресіння Ісуса Христа. Щоб не тільки слова «Христос воскрес» і все, але щоб було всередині в нас пережиття, сила Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, щоб всередині нас було Царство Боже, яке супроводжується праведністю, миром, спокоєм, радістю. Я прочитаю Євангеліє від Луки, 13 розділ, з 22 вірша. «І проходив містами та селами він, і навчав до Єрусалиму, простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: силкуйтеся війти тісними воротьми, бо, кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері, казати: Господи, відчини нам! А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів. Як побачите ви Авраама та Ісаака та Якова та пророків усіх в Царстві Божим, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і престолів Царстві Божим засядуй, і ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми. Тут всі вірші важливі, але я хотів би звернути увагу на 24-й вірш. Бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Чому дорога до спасіння така важка, з труднощами, з боротьбою і часом не під силу? Чому так люди будуть намагатися, старатися, мати бажання, стремління війти в Царство Боже і не зможуть? Чому Богу важко служити? Хочемо, бажаємо,
перешкоди зустрічаємо. А ворогу не хочемо служити, служимо. Дивися, і те вчинив, і те вчинив. Хоч вибір є Богу служити, не служимо. Чому? Ось чому. Наші прабатьки продали себе і нас в рабство гріха. І з самого дитинства нахил думок, нахил серця до гріха. Ми відповідаємо генам гріховного нашого тіла. Коли дивитися закон народження, хто родить, то той родить подобу свою. Тварини родять подобу тварини, риби родять подобу риби, птахи родять подобу птахи, рослини родять подобу рослини. Людина родить подобу людини з властивостями гріховної натури. Риба не може бути на суші, курка не може бути в воді, орел не може зариватися в землю, кріт не може бути на сонці. Це їх властивості, властивості людини, яка не народжена духовно, грішити, бути в гріхі. Коли дивитись на початок гріхопадіння перших людей, то виникає питання, чому Бог не втрутився в справу гріхопадіння перших людей? Бог знав наслідки гріха, знав, скільки буде горя, нещасть на землі, знав. Бог знав, що треба робити викуп, і цей викуп повинен звершити сам Ісус Христос своїми стражданнями, смертю. Чому Бог не втрутився в справу, в цю справу, не зупинив, не заборонив? Чому було відсутнє втручання Єви, Боже, втручання перших людей? Чому? Ось чому. Бог створив людину по образу і по подобі своїй. Тобто людина має свобідний вибір, волю. І вибір людини став такий – згрішити. Так, чистих душою, тілом, духом вибір став згрішити. Чому? Як проник ворог? В яку область триєдинства проник ворог? Адже людина була духом, душею і тілом чиста. Відповідь ми знаходимо в книзі Буття, 3 розділ, з 1 вірша. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Щоб дати відповідь, треба була участь розуму. Єва відповідає. І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не торкайтеся до нього, щоб вам не померти. Щоб таку дати відповідь, треба була участь розуму Єви. І Єва дала відповідь. Ось на що діяв сатана, перше всього. На розум. Його задача була звести Єву в розумі. Коли сатана спокушував Єву, то він спокушував не біля дерева, а подальше від дерева. Чому? Щоб заподіяти волю. Спочатку розум. Розум вже заподіяний, потім волю. Якби біля дерева була розмова, Єва би глянула на дерево, розум би не заподіявся. Но розмова відбувалась далеко від дерева. Розум заподіяний, воля ще ні. І ось відстань від дерева робить цікавість у Єві. І вона робить напрямок. І як коли зробила напрямок, заподіяла уже волю. І коли заподіяний розум, заподіяна воля, гріха не минувати. І йде Єва, не відаючи, не знаючи, на яке страшне діло йде. Єво, куди ти йдеш? Зупинися. Єво, ти зведеш прокляття. Єво, ти зведеш гори, сльози, кров, війни.
Все небо на той час скорботно дивилося на надію Єви. Темні сили раділи, Бог не втручається. Чому Бог не насильник? Бог створив людину з волею вибора. Не робота, а вільною. Вибір такий. І Бог не втручається, Єва зрішає. І по наслідству ми грішні. Від грішних родяться грішні. Від нечистих родяться нечисті. І так це продовжується до теперішнього часу. Властивості духовного померлого християнина – грішити. Властивості людини, яка не перебуває в Слові Божим – грішити. Властивості людини, яка не наповнюється Духом Святим – грішити. Властивості людини, в якій не живе Христос в серці – грішити. Властивості людини, яка не розпинає своє «я», плоть свою – грішити. Властивості людини, яка не хоче страждати в плоті – грішити. Як же зрозуміти такі слова «страждати плоті і розпинати плоть свою»? Що то, лягати на звичайний хрест, щоб мене розп'яли? Зовсім ні. Я коли був молодим, то я раніше думав так, що страждання в плоті – це є хвороба. Мов, коли людина в хворобі, то вона не грішить. Но з бігом часу, коли почав хворіти, коли мав розмову з іншими, то побачив, що в хворобі людина ще може більше грішити, як здорові. Як здоров'ю. Чим? А ось своїм наріканням. Чому, Боже, ця хвороба торкнулася до мене? За що? Навіщо? І нарікання та претензії до Бога – це є гріх. І не думайте, що людина в хворобі переживає особливий духовний стан. Всі ми майже хворіли. І яка наша ціль, коли ми в хворобі? Поскоріше бути здоровим, щоб пройшла біль, щоб встати з ліжка. Як же зрозуміти слова «розіп'яли плоть свою і страдаючи плоттю перестає грішити»? Тут потрібно зробити розмежування. Хвороба – це одне, страждання плоті – це зовсім інше. Страждання плоті – це не хвороба. Страждання плоті – це внутрішня духовна боротьба. Це біль. Давайте наведемо такий приклад. Нас обідали, сильно обідали, коварно поступили з нами. Що відбувається всередині нас? Біль. Страждання, рана, страждання від обіди. І хоч взяти так хвороби тілесної немає, грипу нема, кашлю нема, в тілі болі немає, но в середині страждання, біль від обіди, радості нема, смуток. За що обідали, навіщо обідали, що робити? У нас є два варіанти. Перший варіант – простити обідчика. Другий варіант – не простити обідчика. Перший голос говорить «прости», другий голос говорить «не прости йому». І ось коли я йду по першому варіанту «простити», я розпинаю плоть свою, яка говорить «не прости». А я страждаю, я страждаю в розпинанні свого «я». Я прощаю, я говорю «я прощаю». Я противиться, я говорить відомсти йому. Ні, я говорю, я прощаю. І де є внутрішнє розпинання свого «я», там є страждання, там є біль. І хоч мені боляче, важко, але я прощаю. І коли ми собі внутрішньо страждаємо, внутрішньо переборюємо себе, перемога за нами, ми не грішимо. Но коли відказуємося від боротьби, від страждань боротьбі, тоді ми зрішаємо. Свого часу Бог звернувся до Каїна. Каїн, у дверях гріх лежить. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Тобто як панувати? Каїн, розіпни своє «я», розіпни свої обіди, розіпни свою заздрість, запануй над гріхом. Не послухав Каїн. Саул,
коли Давид одержав перемогу над Голіафом, йому співали жінки в піснях: «Давид побідив десятки тисяч, Саул тисячі». І почувши цей спів, Саул дуже воскорбів в серці своєму. В нього появилось таке его: як так? Давиду дали більше, йому ще царство тільки не дає. І він поселив в своєму серці ненависть. Йому треба також було розіп'яти своє «я», розіп'яти свої амбіції, розіп'яти свою плоть, не допускати нічого. А він допустив ненависть на Давида, і яка та ненависть супроводжувала Саула все життя його, і так і загинув. Валаам також, коли йому предложили подарки, багатство, славу, що він пішов, прокляв народ ізраїльський, Бог йому говорить: не роби цього. Він не послухав. Він не розіп'яв своє «я». Він не розіп'яв своє «я» і пішов з тими людьми і згрішив. Брати і сестри, духовність наша – це біль і боротьба. Духовність наша – це старання і страждання. Духовність наша – це вхід тісними ворітьми. Що треба робити християнину, щоб не грішити, щоб помінялась гріховна натура? Перше, що потрібно – духовно проснутися і воскреснути із мертвих. Так говорить Слово Боже: «Стань сплящий, воскресни із мертвих, і освітить тебе Христос». Ставання і воскресіння відбувається при нашому щирому сердечному покаянню. Коли ми усвідомлюємо себе, що ми маємо своє погибше положення, коли ми усвідомлюємо, що ми добре, яке хочемо робити, не робимо, а зле, яке не хочемо робити, робимо, і свою духовну проблему приносимо до ніг Ісуса, тоді Христос з іскреним поступає іскрено. Він простить, Він возродить, Він дасть Дух Святий. І це життя, дароване Богом, нам треба духовне життя цінувати, берегти і зогрівати. Коли дитина народиться маленька, і коли її лишити на самовиживання, не дати їсти, не дати пити, не зодягнути, воно помре, те дитятку. Рівно ж з духовної сторони. Духовно возроджений християнин духовно повинен пити, духовно їсти і зогріватися в Дусі Святім і берегти себе від усякого, від цього світу, від всякого гріха. І ми, які просвідчені є, скуштували небесного дара, стали причасниками Духу Святого, будьмо насторожі розуму свого. Багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. До якої категорії, брати і сестри, ми належимо? До тих, що вже в Царстві Божим, і Царство Боже в нас? Чи до категорії тих, яких постійно намагаємося? Чи, може, третя категорія є людей, які вже впали в духовну глибоку яму і вже ніякого намагання, ніякого зусилля не приміняють? Але Слово Боже говорить: подивіться на ту глибину, на той рів, з якого ви витягнути. Сьогодні є шанс, що сьогодні є можливість. Бог визволяє, Бог піднімає тих, хто до нього звертається сердечно, в щирим покаянні. Хто хоче того, хто бажає, Бог подає свою поміч. Нехай поможе цьому нам Бог. Йому слава за все. Амінь. Неужели же день тот настанет, а
Неужели, неужели же день тот настанет, а меня ты с собой не возьмешь? Неужели момент вознесения не поднимешь меня в небеса? Брати і сестри, мир вам, мир в ваших домівках, мир в сім'ї.
мир в серце від Господа нашого Ісуса Христа. Христос, коли з'явився учням після свого воскресіння, Він сказав: «Мир вам, я вірю», що той мир Божий, такий всеохвачуючий, Він наповнив їхні серця, тому що Слово Боже, воно живе і діяльне, воно могутнє. Я буквально 2 місяці, як переїхав з України з сім'єю в Америку для того, щоб проживати тут. І перед поїздкою ми на початку зими відвідали місіонерську церкву Бердянську. І там молились. І Дух Святий сказав, що зараз є час свободи, коли ми їдемо, йдемо туди-сюди, але прийде час, коли не буде ні туди, ні сюди, не поїхати, не піти. Я, знаєте, я думав, коли Дух Святий говорив, я думаю, як? Що це таке має відбутись, що не буде спілкування ні туди, ні сюди? Сьогодні той час прийшов, ми маємо цей час, коли літаки не літають, країни закрились, і світ ще такого не знав. Але такий от час прийшов, і Дух Святий каже про те, що буде переміна законів. Я сьогодні чую про те, що ведеться сьогодні мова на високому рівні, будуть мінятись закони. Ми як церква сьогодні, я би не сказав, що в складному такому положенні ми маємо служіння, онлайн-служіння. Все ж ми можемо відвідувати один одного, спілкуватись по телефону. Трошки складніше. Прийшло свято, не можемо одіти наш костюм, який ми любимо, туфлі, плаття. Трошки час змінився, і, знаєте, переоцінка йде в наших серцях. Але це добрий час від Господа, щоб ми подивились своє серце, пороздумували в сім'ях, щоб молилися, щоб в сім'ях шукали Господа, щоб батьки проводили служіння, читали разом Біблію, щоб задавали дітям питання, діти батькам задавали питання, щоб батько як священник відкривав святу Біблію, читав, роз'ясняв, молився. Можливо, в сім'ях діти не чули молитву батька ще. Так, знаєте, як в церкві чуємо, проповідники моляться, це добрий час молитись, шукати Господа. І нехай Бог благословить всіх нас, наші сім'ї, наших дітей. Шукаємо Господа. Як закони поміняються і що буде далі, знає Господь, але буде розвиток. Розвиток нічого не може зупинити. І церква Господня буде розвиватись. Слава нашому Господу, бо з нами є Господь. Ми в церкві Господні. Мене серце не тривожиться зовсім за майбутнє, тому що все контролює Господь. Я бажаю, щоб ми сміливо дивились вперед, підняли нашу голову. Ми живемо на пасовиськах Господніх, де Бог піклується, де Бог все тримає, де все під Божим контролем. Ми читаємо святу Біблію, через яку відкриває нам Господь свою істину і бажає відкрити. І я цього щиро бажаю всім нам. Я хочу читати Боже Слово. Євангеліє від святого Марка, 8 розділ, і прочитаємо з 14 віршу. І забули вони взяти хліба, і крім одного буханця у човні не мали з собою нічого. А він їм наказував та говорив:
стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. Вони ж міркували і казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовляє до них: «Чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте і не розумієте? Чи ще маєте серце своє затверділе? Мавши очі, не бачите, мавши вуха, не чуєте і не пам'ятаєте. Коли 5 хлібів я ламав на 5000, скільки повних кошів із кусків ви зібрали?» Вони кажуть до нього: 12. «А як 7 на 4000, скільки кошиків повних з кусків ви зібрали?» І відказують: 7. І сказав він до них: «Ви ще не розумієте?» Випадок, який описує Святе Писання про те, що плили в човні, і ось був тільки один буханець хліба. Це мало на таку кількість людей. І Христос звертається до учнів і каже: «Стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової». Він говорив серйозні речі. Це вчення було. Він попереджував своїх учнів, застерігав їх і казав: «Стережіться розчини фарисейської». Це лицемірство. І ми читаємо на протязі Дій святих апостолів були випадки, коли такі серйозні мужі були захвачені лицемірством. Христос каже: «Стережіться». Розчина Іродова, я думаю, що це хитрість. Пам'ятаєте, Христос сказав до Ірода: «Скажіть цій лисиці». Ірод дуже хотів бачити Христа. І коли Христос прийшов до нього, Пилат відіслав, Ірод каже: «Покажи чудо». І Христос мовчав. Нічого не відповідав. Він насміявся з Ісуса Христа і відіслав в білій одежі. Христос говорив серйозні речі про те, щоб ми, як церква, ми стереглися лукавства і хитрощів. Коли ми в різних ситуаціях, як віруючі люди, ми можемо хитрити. Коли мені вигідно так, кажу так, коли так, так. В одній ситуації я ось так, я разом з цима, коли інша ситуація, я кажу ні. Як Петро став казати: «Ні, я...» Христос навчав учнів їхній рівень. Вони казали: «Це він тому говорить, що ми хліба не взяли». І Христос звертається до учнів і каже: «Чого ви міркуєте в своїх серцях, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте і не розумієте, що мали знати і розуміти учні? Чи ще маєте серце своє затверділим? Мавши очі, не бачите, мавши вуха, не чуєте і не пам'ятаєте?» І Христос звертає увагу на чудо, яке він звершив. Коли він взяв 5 хлібів і 2 рибки і розламав їх. Я не знаю, як множився той хліб. Біблія нам не пише. Ми можемо фантазувати в цьому випадку. Ми можемо думати, учні, мабуть, як ламали, він виростав. А звідки 12 кошів набралось? Я не знаю. Це таке чудо було, яке не піддавалось об'ясненню. Не можна було роз'яснити і розказати, яким чином той хліб ріс, і риба, мабуть, теж. Наїли стільки людей. І учні були учасниками того, вони брали той хліб, ламали. Що вони думали, коли вони розсаджували людей? Христос сказав: «Розсадіть людей». Їхні переживання, на що вони дивились і на що надіялись. Але сказав Христос так, вони робили. Але ж
вони не зрозуміли те, що Христос хотів до них сказати, брати мої сестри. Все, що відбувається в житті, ті чуда, ту велич Господню, яку Бог показує нам, в нашій сім'ї, відкриття, яке Бог дає, Божа дія в нашому житті, а вона є в кожному дні. Слава нашому Господу! Бо Господь живий, Його ангели служать нам кожен день. Бог хоче, щоб ми бачили це і розуміли. Ми це пропускали через серце. Я пам'ятаю, коли ми роздавали хліб, роздавали такі продуктові набори на Луганщині, коли там проповідували, євангелізували, приходили до людей. Наша ціль була не тільки хліба принести. Ми брали адреси людей, які бідно жили. Ми брали Євангелію, приходили. І коли ми давали людям, вони запитували, за кого голосувати? Ми кажемо, ми не із політичної партії. Ми прийшли вам запропонувати Євангеліє. Ми давали Євангеліє. Знаєте, реакція людей, нам повезло. Нам дали продуктовий набор. Але це Бог стукав в серце. Люди часто не розуміють того. Люди цього світу. Хтось зрозумів, хтось не розуміє. Але, брати мої сестри, ми як церква Ісуса Христа, ми маємо мати серце, яке розуміє. Серце чутливе до дії Духа Святого, до голосу Господнього. Ми маємо бути чутливими, бо якщо серце запекле, затверділе, воно не розуміє. Це позбавляє нас духовного росту, близькості з Господом. Це позбавляє нас майбутнього. Ми не будемо переживати Божих благословінь, відкриттів. Ми будемо відставати. Ми не будемо там, де діє Господь, де Бог хоче нас бачити, куди Бог направляє нас, куди Бог веде, що Бог бажає відкрити, чуда показати. Бо коли Бог сьогодні бере нас і працює з нами, коли Бог говорить Духом Святим, Бог на майбутнє говорить. Коли ми маємо досвід зцілення в нашому житті, коли ми маємо досвід дії Господньої, це на майбутнє ми будемо свідкувати дітям нашим, і з роками приходить осмислення того, що робить Бог. Величі Господньої, сили Господньої. І Петро згадує пізніше, через роки, ми їли хліб при благословенні Господньому, ми ламали цей хліб. Як вони оцінили? Через роки Петро роздумував і не раз згадував і свідкував. І кожен раз він бачив велич Господню. Боже Слово всемогутнє, всеосяжне. Воно вище всякого імення. Бог підняв своє слово. Те слово, яке ми сьогодні чуємо, читаємо. І коли я уважний, коли моє серце чутливе, коли я працюю над своїм серцем, я буду чути Божий голос. Я читав свідоцтво, якщо я не помиляюсь, Віри Кушнір. Вона написала пісню «Із розм'ягчої землі легче вирвати бур'ян». Вона описує, як народилася ця пісня. Це був час випробувань, коли прийшло горе в сім'ю. І каже, Бог працював над моїм серцем. «Знаю, Боже, що почву душі розм'ягчить, нужен плуг і нужны барана і лопата. Знаю, серце моє буде кровоточить, так же, як і твоє на Голгофі когда-то. Брати мої сестри, дозвольмо, щоб Господь працював над нами, щоб Боже Слово в служіннях працювало над нами,
Коли ми читаємо Біблію, відкриймо наше серце, не робімо запеклим. Дух Святий каже, звертається в посланні до євреїв. Дух Святий каже, коли почуєте голос, не зробіть запеклим ваше серце. Ми відповідальні за наше серце. Чи воно буде запеклим, чи буде закам'янілим, затверділим, черствим. Але Господь працює через Слово Своє. І тому, коли приходимо в Дім Божий, коли ми чуємо Боже Слово, коли Дух Святий звертається до нас, Бог хоче розм'якчити серце, Бог хоче зробити його податливим, щоб я уважний був, щоб я міг зрозуміти, що Бог хоче сказати до мене. І коли йде служіння, коли сьогодні молоді люди дозволяють собі в телефонах сидіти, коли старша людина дозволяє собі заснути в служінні, або ж сів читати Біблію, що смішає, ми піддаємось. Не йде та робота, яку Бог хоче зробити, а часу в нас небагато. І Бог не може працювати. Бог не може говорити до нас. Ми не можемо чути. Ми не можемо осягнути. Коли Бог говорить про якісь речі, і брати мої сестри, приходить час, і ми це всі розуміємо, дуже серйозних змін. І Дух Святий нічого, Бог нічого не робить, не відкривши рабам своїм, пророкам. Бо хоче відкривати. Бо хоче говорити до нас. Бо хоче говорити до батьків, до матерів. Бо хоче говорити до молоді, до дітей. Наставляти, щоб провести і ввести в обітниці те, що Бог обіцяв нам, нове небо і нову землю. Але ж затверділе серце не чує. Затверділе серце не пам'ятає. Брати мої сестри, те, що Бог робить в нашому житті, зауважуємо. Коли якийсь досвід Господь дає в служінні, зауважуємо. Що Бог говорив до мене? Задаймо питання. Що Бог хотів сказати цим, відкриваючи, роблячи якусь роботу? Я вірю, Дух Святий поведе нас набагато далі, як ми собі уявляємо. Коли ми читаємо Святу Біблію, коли маємо діло з Богом, ми просто вражені, наскільки всемогутній Господь, наскільки Біблія свята, глибока, широка, висока, не можна до кінця зрозуміти. Такий наш Господь. Слава нашому Господу! І я бажаю пізнання Господа. Я бажаю розуміння Господа. Я бажаю того, щоб над нашим серцем ми працювали. Щоб Господь... Пригадується випадок, коли Господь наздогнав двох учнів, які йшли з Єрусалима в Емаус. Питаю, чому ви такі сумні? Вони кажуть, хіба ти один такий? Всі знають, тільки ти якийсь. Один не знаєш, що відбулося в ці дні в Єрусалимі. Пророк, який був сильний в слові і ділі, помер. І ось третій день. І ми йдемо. Але жінки сказали, що він воскрес. Але ось, ну, ми йдемо. Надії рушились. І ось Христос каже, чому ви такі нерозумні? Чому ви такі в русском перекладі медлительне серцем, щоб вірувати всьому, що написано. І розпочав він із'ясняти їм від пророків, від Мойсея. І, мабуть, ніхто ніколи в світі не зможе так розтолкувати пророків, як Ісус Христос. Це було дійсно переживання надзвичайне. І ось Христос розказує, а їм серце горить. І коли вони повернулись, і коли Христос з ними пішов на ніч, і ламав хліб, і очі відкрились, і вони кажуть, наше серце палало. Не розуміли. Брати мої сестри, Бог сьогодні бачить там, де ми є, і які ми є. І Бог не залишає нас. Я вдячний Господу за Його велику любов. За те, що Він є такий, який Він є. Тих учнів, які зневірились.
Він пішов з ними і повертає їх в Єрусалим. Слава нашому Господу! Він нас повертає до віри. Він любить, Він знає кожного з нас. І Ісус Христос хоче не тільки в таких обставинах, але Він хоче приводити нас до нової віри, щоб ми зростали і приходили в Його присутність, рухались так, як Бог хоче, щоб Він направляв нас своїм словом. Для того будьмо уважні, працюємо над нашим серцем, розпрацюємо наше серце. Це ми маємо працювати. І нехай Бог благословить всіх нас. Амінь.
говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. А час летить, нас тягне за собою, і ми усі у крутняві життя лишаємо свій почерк на папері і пишемо картину свого майбуття. У кожного на полотні є вибір, що йому намалювати, і не залежить, чи художник ти чи ні, тобі твій аркуш треба заповняти. Кожне життя – це намальована картина, кожен момент твого життя – це штрих. Був час, Бог став так, як людина. Був час, і Він був розп'ятий за всіх. Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. Але був час, коли воскрес Син Бога, і знаю точно, Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва, це найдорожча із усіх картин, це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія, Божий Син. Коли дивлюсь на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу то, як вийшов з гробу Лазар, і як вернулося його серцебиття. Я бачу то, як 10 прокажених стали за мить здоровими людьми. І бачу то, як тихо пливла лодка, яку недавно кидали шторми. Я бачу сітку, яка повна риби, хоча всю ніч вона була пуста. А ще я бачу, як 2 рибки віддав маленький хлопчик для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і як німі почали говорити, а ті, що все життя були сухі, могли вставати і могли ходити. Я бачу хрест, знущання, бачу біль. А ще я бачу, як Ісус воскреслий. Я бачу то, як Він живий. І знаю то, що Він не мертвий. На тій картині видно Божий почерк. І там написано: «Це за твоє життя». На тій картині є твоя свобода і новий статус. Ти його дитя. А ще життя в свободі і любові, нове життя, щасливе і міцне, життя, що куплене ціною крові, нове життя, що називається твоє. Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. Амінь. Що буде завтра, питають люди, чи жити варто, чи краще буде, чи не погасне в житті надія на мир та щастя. Шукайте Божу
Що буде завтра, знає Бог. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, що Він знає дорогу, по якій поведе свою церкву і свій народ. Ви знаєте, щоб не турбуватися і не переживати за майбутнє наше життя на цій землі, то треба довіритись Господу. І сьогодні, як ніколи, треба провірити, чи є твоя рука у Його руці. І якщо Він тримає тебе, то каже Слово Боже, сам Бог каже, із руки моєї ніхто не похитить. Чуєте? Ніхто не похитить із руки Христа Ісуса. І тому тоді, коли ми відчуваємо основу, ми твердо стоїмо правильно на Слові Божому. І Господь, то є надія наша, життя наше і завтрашнє наше, ми розуміємо, воно в Христі Ісусі приходить на серце мир, і ми не турбуємося, тому що знаємо, що наше майбутнє знає Бог. Наші і цей день, і святкування, наше воскресіння Господа нашого Ісуса Христа завершується, і ми будемо чекати вже другого нашого свята, яке буде, прийде, як дасть Бог, це сошествие Святого Духа на апостолів. Але сьогоднішній день я хотів би зауважити деякі думки перед лицем Господнім, вслух церкви, народа Божого, всіх, хто слухає нас і приєднались до нашого і разом з нами сьогодні у цьому зібранні. І хочеться так, щоб і собі получити благословення. Бо я часом нагадую, що земледілець перший должен вкушати плоди. І якщо проповідник проповідує, і в ньому Дух Святий, і він приймає слово від Духа Святого, будується сам, ми будуємося, коли Дух Святий наповняє нас, і радость неба, і душа лікує, і ми споживаємо ті плоди благодаті Божої для нашого зросту. І тоді насищається всяка душа, котра чує цей голос Божий, і Слово Боже торкається наших сердець. Я зачитаю слова із дій святих апостолів. Це 5 розділ, із 29 вірша читаємо такі слова. Петр же і апостоли в ответ сказали: «Должно повиноваться больше Богу, нежели человекам. Бог отцов наших воскресил Иисуса, которого вы умертвили, повесив на древе. Его возвысил Бог десницею своею в начальника и спасителя, дабы дать Израилю покаяние и прощение грехов. Свидетели ему все мы и Дух Святой, которого Бог дал повинующимся Ему». Слава нашему Господу, братья и сестры! Это свидетельство уже, коли якийсь час пройшов, я прошлый раз трошки говорив про це, я в начале читав дій святих апостолів 4 розділу, і тепер мені хочеться продовжувати те, як продовжувалася вістка про воскресіння Ісуса Христа. Тому що ціль апостолів була не звіщати про Його народження і вже про Його страждання, про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Тому що тут нема що виділити. Все в своєму порядку досить глибоке і важливе. Ви знаєте, Христос народився, і ворог восстав проти цього, і хотів, стремився любими путями умертвити дитятко, але око Господнє наблюдало за Сином Божим, який народився від Духа Святого і від Діви Марії. І око Господнє наблюдало за цим, а наш Христос прийшов, возростав, прийшов в возраст і вийшов на служення, і проповідував Царство Боже. І це так важливо для нас сьогодні, як Він сповіщав про Царство Боже, і як Він
оце слово своє підкріпляв знаменами, чудесами своїми, які підкріплялось слово Його, про що ми читаємо у слові Євангелія. Але так належало пострадати Христу, а про це сповістив сам Христос, як брат передо мною нагадував, що як учні йшли в Емаус, і він заговорив до них, браті і сестри, заговорив. І хотілося б, щоб наше серце так горіло, як горіло в тих учнів. Ви знаєте, хочеться зауважити, щоб наша молодь, особливо наші підростки, наші діти, вони заговорив до них вічний Бог, що вони не просто із наших уст, що ми тут говоримо «Христос воскрес», або з батьківських уст, які пояснюють, розказують, що Христос воскрес отаким-таким порядком, але щоб заговорив до них Дух Святий, чуєте? Аба Отче, щоб заговорив до них Дух Святий, що так належало постраждати Христу, ібо Христос умер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого, браті і сестри. Які то дивні, які то сильні слова, про які хіба можна забути? Аба Отче, і якщо запечатлить Дух Святий у серце, ось там життя, чуєте? Ось там воно вже не повернеться, воно вже останеться, воно робити оце зерно правди Божої про воскресіння, страждання, народження, про нашого Ісуса Христа. Ми будемо посіяне те зерно, воно буде рости у серці. Воно проростає у славу вічному Богу, плоди ростуть. Слава Йому! І ми кажемо, що ми говоримо Христа Ісуса, проповідуємо нашого Господа Ісуса Христа, який постраждав, який вмер, воскрес і той, що гряде за церковою своєю. І це наше учення, і яке дорого для нас. Учні Христа проповідували Царство Боже. І Господь в великій силі проявляв підкріпляв їхнє слово. Так що ось тут у цій же главі написано про те, що великі чудеса робилися через апостолів, тому що вони вірилися Богу, і Дух Святий наповнив їхні серця, і повів їх Дух Святий, і влагав слова свої в уста їхні, і ці слова супроводжувалися великою силою Божою. Навіть тут пише, виносили больних на вулиці, на постелях виносили, хто би хоча б тінь Петра осініла когось з них. І приносили, і приводили, приходили в Єрусалим. І каже, і зціляли все. Ви чуєте? І зціляли все. Господь з такою великою силою дійствував і свідкування про Ісуса Христа, воскресіння Його. Стала зависть у первосвященників, тут сказано у садукейської єресі, і вони заключили, забрали апостолів і привели в Синедріон, і там уже допитували їх. І ось та відповідь, про яку я розказав або прочитав оцей відривок Слова Божого. Ви знаєте, їхня відповідь досить твердою була і впевненою. Впевненою відповідь їх, що це начальник житті. Бог воскресив, Бог отців наших, воскресив Його із мертвих. І каже, чому свідетелі ми і Дух Святой. Алілуя. А ото якраз, оті знамена, оті чуда були, творилися Духом Святим через апостолів, які повинувалися Слову Божому і які повинувалися голосу Святого Духа. І так дуже важливо, браті і сестри, щоб серце наше, наших дітей, наші молоді, я повторяюсь, але кажу, що впевнено, що вони почули голос Святого Духа у своїх серцях. І досить важливо нам працювати над тим, щоб вони були хрещені Духом Святим, щоб Бог запечатлив Духом благодаті їхнє життя. І ось один ще момент, коли Христос був цей на землі, і пам'ятаєте той момент у колодця Сихаря, навіть псалом співається, коли Ісус Христос, утруднившись, сів десь там, сидів, учні пішли десь там їжу придбати, а він сидить. Приходить самарянка із
города Самарійського, Самарії, приходить, щоб почерпнути води, а він просить пити, дай мені напитися. А вона свідкує, як же ж ти, іудеї, просиш у мене самарянки, ми ж іудеї, самаряни, ми не сообщаються. Але тут заговорив Ісус до неї, заговорив про воду живу, що якби ти знала дар Божий, і хто говорить з тобою, дай мені пити, то ти сама просила б у нього, він би дав тобі воду життя, яку хто п'є, то не жаждати буде ніколи. І вона не розуміла цього аж до того часу, поки він сказав, ану, йди, поклич свого чоловіка. А вона каже, у мене нема чоловіка. А він тоді каже їй, так, ти правду сказала. І тих, що були в тебе, і це, що є, то не чоловік тобі. І коли він розказав їй про її життя, урозуміла, це Месія, це Христос. Оставила все, побігла в місто. Ідіть, люди, подивіться, послухайте, чи то не Христос. І коли прийшли вони, то як благорозумно вони поступили, знаєте. От я дивлюсь на це, от читаючи, як благорозумно поступили оці самаряни. Вони його просять, останься з нами. І він остався і пробув там 2 дні. І тоді жителі цього міста казали, що вже самарянці ці говорили, що вже не по твоїм речам, чуєте, не по твоїм речам ми віруємо, а ми самі з його уст почули, і що істину це Ісус Христос, Син Божий. Слава йому, браті і сестри, ось така дія святої благодаті Божої. І хай би Господь говорив через наші уста, через уста проповідників, щоб горіло серце так, щоб закарбувалось у серцях, що це наше життя, це наша вічність, тому що оце наше спасіння. І написано, що Він воскрес для нашого оправдання. Ви знаєте, кров Ісуса Христа омила нас, освятила і привела нас до того, що ми оправдані воскресінням Його. Бо якби Христос не воскрес, то написано, і проповідь наша тщетна, тщетна і віра ваша, і каже, ви ще в гріхах ваших. Господи Боже мій, якби не воскрес Христос, браття, то нам не було оправдання, нам не було б що сказати, а той, що помер, він лежить у гробі там. Але наш Ісус воскрес! Алілуя! Слава Йому, браття і сестри! І це воскресіння вдохновляє нас, нашу життя, служити Його, ходити путями правди Його, тому що в Ньому наше життя і наше спасіння, і ми чекаємо скорого приходу нашого Ісуса Христа, тому що кроки Його чути. І всі обставини вокруг говорять нам про те, що скорий прихід Христа. І так урівняй путь свій, урівняй дорогу свою, тому що пришествие Господнє приближається. Амінь. Алілуя. Нам так слід зараз зосередитися на цьому, щоб ми утвердились в життя вічне, щоб воно було в нас. Царство Боже внутрі вас. Праведність, мир і радость во Святому Духі. Господи Боже, поможи нам сьогодні дійсно урозуміти слово правди у повній увіреності в тому, що ми в руках Христових, бо це необхідно для нас. Хай Дух Святий наповнить і благодать Божа будує церкву свою навіть у цих обставинах, яких ми маємо. Браті і сестри, це для нас великий урок. Великий урок. І добре, що ще ми маємо оці моменти, що ми проповідуємо для... І там хтось нас слухає по онлайн. Я розумію, що кожна сім'я, зібравшись своїми дітками, слухають Слово Боже. Разом з нами співаєте, разом з нами молитеся. І це через це наше общення з вами, як з церковою, зі всею. Хай Господь благословить, і ми дякуємо Господу за це. А чи знаєш час, який чекає? А чи ми зможемо ось так ще зайти у ваш дім із Словом Божим? Не знаємо, правда? І тому всяка душа укрепляйся Господом і могуществом сили Його.
як не раз, коли ми мали ще свободу, зібралися у многолюдному собранні, а Дух Святий казав: «Запасай води на день осади, запасайте силою Святого Духа». О, отці і матері, як необхідно це запасатися, щоби, коли ви склоняєте коліна, щоб там істинно горів огонь Святого Духа так, щоб ті дітки з вами, що склонилися, вони відчули силу благодаті Божої. Алілуя! Ви знаєте, я пам'ятаю, може, я вже і говорив, звичайно, як я пам'ятаю своє дитинство, не пам'ятаю, скільки років моїх мені було, може, трошки вищий був колін дорослої людини. Але коли в хаті було зібрання, коли отаке ввечері збиралися для молитвеного общення, і пам'ятаю, коли браття встали і заспівали псалом: «Я до мети направив човен мій». Я спішу, і той псалом мені з дитинства пам'ятається, а я відчував, щось на мені робиться. Мені так приємно в тій атмосфері, у тому присутстві Святого Духа, сили Божої. Господи, хай наповняє вона сьогодні, Бог не змінився, Він повіки той самий. І якщо ми ревнуємо, і якщо ми прикладаємо зусилля, Бог з нами буде, Бог з нашими дітьми буде, і Він поведе, як із руки Христа ніхто не похитить. Алілуя йому! Хвала йому! Ми прийдемо до того, щоб воздати хвалу, славу нашому Спасителю Ісусу Христу, щоб той воскресший отобразився у нашому житті, в наших устах, в нашому серці, в нашому єстві, отобразився в свят Сина Божия. Алілуя! Хай Дух Святий наповнить і благословить так, що ми устремились до того, щоб прославити Його і не просто називатися, а бути дітьми Божими. Хай Господь благословить нас, ми будемо йти до молитви. Хай Дух Святий наповнить і в час молитви, коли ви будете молитися разом з нами, може в когось є проблема, може в когось є нужда, може в когось хвороба, може в когось є тривога і якийсь страх охоплює. Є дух благодаті, звільняючий від подобного, і удалиться всякий страх. Але коли ти прийдеш і довіришся Христу Ісусу, і твою руку вложиш в руку Христа, алілуя, ти будеш впевнено йти за ним, бо він поведе тебе. І тому, склоняючи коліна, довіряйтеся Богу, довіряйтеся Богу. І ми всі разом, як Церква Божа, будемо молитися, помолимося за сестру Лілю, яка на даний момент є в госпіталі із проблемою життя. Господи, благослови яви милость Твою і подай благодать Твою. Він сьогодні той самий, що творив через апостолів, і несли, і приходили, і каже, і зцілялі все. Да благословить Господь, преклоняємо коліна для молитви. Амінь. Алілуя. Хвала тобі, слава тобі, честь тобі, благодарність тобі, Христос. І бо ти наша сила і мир. Алілуя. Ремен хойдес, кобер, карфрименов тарафрамен лаудес, арбен ойдес. Господи, я благодарю тебе, я славлю тебе, Ісус. Ібо милость Твоя і жизнь, благодать і утішення, благословення покої отрада раманаудес камен. Я благодарю, я славлю Тебе, Христос, разом з Твоїм народом, Боже, який Ти призвав у правду Твою, Христос. Слава, слава, слава Тобі, Христос. Слава Тобі, Боже мой, ібо Ти даровав мир, Ти даровав благодать, ібо Ти сіяння слави, яке від престола благодаті сіяє у кожну душу, в кожне серце. Господи, хвала тобі, алілуя. Ми славимо тебе, тому що ти з нами, ти Бог наш, Господь. І ти не зміняєшся, Господь, і не ослабіваєш. Слава тобі. Твоя рука не покорочила, алілуя, і твоє вухо не отяжеліло. Ти чуєш молитви народа твого, твоя благодать з церквою твоєю, алілуя. Ібо ти возлюбив вічною любов'ю, Христос, і твоя
церкви, ти хочеш чути голос церкви твоєї. Алілуя! Із ущелі гор, Господи Боже сил, ми кличемо до тебе, ми взиваємо до тебе о милості, Боже мой, ібо тільки твоя благодать, і з тобою нам приятно, прекрасно, Христос, коли чувствуємо присутствие твоєї благодаті, Господь Боже, благослови твій народ, твою церкву, благослови, котра склонилась у ног твоїх, алілуя. Господи, нехай благодать твоя посітить і наповнить кожний дом, Рамалаудес, де призивають ім'я твоє, Христа Ісуса. Боже, благослови Рамалалаудес, даби там відчули присутствие твоє благодаті. Алілуя, заговори до дітей, заговори до молоді, підростків, Господь. Господи, духом твоїм заговори, і вони щоб зрозуміли, що істинно ти Христос, Син Божий, який воскрес із мертвих. Слава тобі, Боже! І потому, да буде возвеличене, прославлено твоє ім'я, Христос, утверждай слабих, Господь Ісус Божий. Боже, може в ком трепет, може який страх наповняє. Боже, яви милость твою і дай свободу душі. Амінь. Щоб кожна душа довірилась тобі, Ісус. Господи, щоб довірилась твоїй благодаті і укреплялись в силі Святого Духа і утішались тобі, Христос. Господь, благослови твою благодаттю, ібо ти готовиш твою церкву, іспитуєш по діяльності, Боже, направляєш нас, Христос, Господь, слава тобі. Я благодарю тебе за ці моменти, що ми можемо проповідувати ще слово правди твоєї, Ісус, алілуя, що воно доходить до слуха народу твого, Ісус, Боже, слава тобі, Ісус, ібо це благословення твоє, і тому дай кожну душе зближатися з тобою, оглядати свої дороги, Боже, приближатись і приближатись до тебе, як сказано, святий, хай освящається ще. О, Дух Святий, ти бачиш тих, які в хворобі знаходяться, які в температурі знаходяться, яви силу благодаті твоєї. Алілуя! Господи Боже мой, не нам, а в ім'ю твоєму хай буде слава. Господи, нічиї руки там не ложаться, Боже мой, але хай положена буде рука твоя. Амінь! Алілуя! Рамена Глаудес! Во ім'я Ісуса Христа хай благодать наповнить і Дух Святий зміцнить, і благословення твоє прийде, і свобода. Амінь! Кривена Глаудес! Господи, я вимілость твою і лілю не остав. Боже, ну подай твою руку святую і повеління твоє, хай вона буде здорова. Амінь! Алілуя, Господи Боже мой, як ми прагнемо того і просимо сили благодаті твоєї, даби слово твоє подкріпляємо було знаменнями твоїми, Господь, явленнями сили духа. Господи, благослови, твоє благодаттю наповняє, Боже. Проходять ці дні, з якими згадуємо, Боже, воскресіння твоє. Для нас це світле воскресіння. Так приємно, Господи Боже мой, слухати і співати ці псалми, Боже, слухати ту повість, алілуя, алілуя, Господи, яка є нова, яка є така свіжа, яка є приємна, Господь, для внутрості возрожденної душі, амінь, алілуя, і тому благослови благодаттю сили Святого Духа, утішення благодаті твоєї, і любви твоє, Христовий Боже, да буде мир твой, благослови нашу молодь, підростків, дітей благослови, Господь Ісус, благослови в домах, сім'ї благослови, храни, хай любов твоя утішенням буде, і сила твоя явленням благодаті Духа Святого Боже. Ісус, дай мир твой і любов твою, і супроводжай народ твой, Господь, силою твоєю. Ми ожидаємо явлення слави твоєї і приходу твого чекаємо. Господи, благослови і готов, Христос, Господь Боже, як сьогодні співався цей псалом, неужелі я встанусь, Господи, там буде слава, алілуя, там буде пір, крабалалаудескебер, о, Сина Божий, як жениха і невести церкви твоєї, Господь, там буде воспіватися псалом, Господи, як чудно там буде, дай народу предвкушать, це щастя, алілуя, це общення,
прощення з Тобою навеки. Господи Боже мой, слава Тобі, хвала Тобі за благодать, за силу Твою, за мир Твою, любов Твою і все благословення Твоє. Храни Твою церкву, Боже, і даби кожна душа устремилась до того, щоб ходити путями правди Твоєї. Благослови, огради от всяких болезней, храни наш край, Христос, благослови наш край, благослови цю країну. Господи, нехай Твоя сила пройде по цій країні. Алілуя! Нехай ще Твоє благовестя пройде і в силі благодаті Твоєї. Господи, благослови Трампа, благослови Конгрес, благослови тих, від яких залежать закони, управними Ти, тому що перші всього стоїш Ти, Христос, і що Ти їм дозволиш, будуть робити. Нехай буде воля Твоя во всіх путях житті. Тобі хвала, Тобі честь і слава, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде зі всіма нами. Амінь. Наше слідуюче зібрання, як дасть Бог дожити, буде в середу на 7 годину вечора. А так, брати і сестри, ще раз хотів би попривітати вас всіх цим світлим воскресіння словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Господу! Нехай Бог благословить всіх вас з миром Божим!